Динозаври, змія та навіть слон. У Вінницькому динопарку стартував весняний сезон. Відтак експозицію до історичних ящурів оновили. Завезли 7 нових динозаврів, кількаметрову змію та величезного слона. Древні ящури, хоч і не справжні, проте вміють жваво махати хвостами, головою та навіть гарчати. Нових динозаврів, що оселились у Вінниці, бачили і наші журналісти. Їхнє голосне гарчання чути ще здалеку. За високим парканом просто небо розкинувся парк роботизованих доісторичних ящерів. Кількаметрові велетні, хоч і не справжні, проте вміють жваво рухатися, грайливо махати хвостами, широко відкривати щелепи та гарчати щосили. Нині у Вінницькому динопарку вже стартував весняний сезон. Відтак експозицію доісторичних ящурів оновили. 8 експонатів перевезли до Дніпра, натомість поселили 10 нових. 8 динозаврів, змію та слона. Територія і колекція динопарку оновилася, пройшла ротація проведена. Значить, вивезли 8 роботизованих скульптур, а завезли 10. Це весняна оновлена колекція, на літо ми плануємо завезти ще гігантських комахів. Наче справжні, з величезними ротами та гострими зубами. Нові мешканці парку, попри свою велич, зовсім не лякають відвідувачів, а навпаки. До вподоби як дітям, так і дорослим. Мама, дай куші. Відвідувачі кажуть, відчувають себе як у справжньому парку юрського періоду, адже усі експонати відтворили максимально реалістично. Люди повинні знати історію, бачити, що було. Я сама, в мене коси дибом стають від цього. 90% точно. Точно. Тимно, як підходиш близько, як живий, як час на тебе кинеться. Дуже подобається, що вони всі роботизовані, рухаються, кліпають очима, говорять ніби своїми звуками. І це дійсно захопило таке відчуття, що дійсно ми можемо перенестися у період юрського періоду. А ось найменші відвідувачі ще ті скептики. 10-річному Данилу найбільше до душі припав ось цей малюк, який лиш вилупився з яйця. Щодо дорослих динозаврів, то вважає, що насправді вони були набагато більшими. Цей малесенький такий, бо його можна потрогати і він такий м'який. Були більшими, бо це люди таке би не могли би такі величезні зробити. Раніше подібних роботизованих ящерів можна було побачити лише у Дніпрі, Харкові, Запоріжжі та Буковелі. Вінниця ж стала першим містом з населення менше мільйона осіб, де з'явився такий динопарк. Вінниця – це перший город, де ми встановили такі роботизовані скульптури. Ми бачимо позитивну динаміку по відвідуванню. Нині в експозиції парку 20 експонатів – від півметрових дитинчат до 12-метрових велетнів. Від моменту відкриття ціна квитків не змінилася. Дитячий квиток вартує 100 гривень, а для дорослих – від 12 років на 50 гривень більше. Проте можна й заощадити, якщо купити квиток до зоопарку. Тоді вартість входу в динопарк буде на 30% нижчою. Анастасія Антонюк, Ірина Гойнік. Новини. Правда тут.